українців із нам української писемності та мови. Це свято нагадує нам про багатство та красу нашої рідної мови, про її важливу роль у збереженні нашої культури, ідентичності та історії. Українська мова – це наша гордість, це мелодія, що звучить у серці кожного з нас. Бажаємо всім завжди шанувати та плекати рідне слово, берегти його чистоту, передавати наступним поколінням. У цей день ми вітаємо всіх українців з Днем української писемності. Бажаємо вам шанувати і любити нашу мову, вживати її в повсякденному житті, розвивати та популяризувати її. Нехай українська мова завжди буде живою, вільною та квітучою. Нехай українська мова надихає на творчість, об'єднує та відкриває нові горизонти знань. Пишаємося тим, що маємо таку багату літературну спадщину і продовжимо її розвивати. Нехай наша мова лунає по всьому світу, і нехай вона стає ще потужнішим символом єдності, свободи та сили українського народу. Зі святом, дорогі українці! Отак живеш, собі живеш, чекаєш сніг, потім весну. Та лиш закривши очі знову і знову бачу цю війну. Жили під небом ми одним, літала мрія високо, та вся земля тепер у вогні, і в'їлись рани. Донецьк, Луганськ, Маріуполь та всі святині, що стояли століттями. Харків, тримайся, Херсон, не здавайся, Київ, ти сильний, як і решта всіх міст. Люди, моліться, ми стали єдині, нас не зламати в жоднім кутку. Будемо вірні, будемо сильні, крізь біль пронесемо нашу надію, щоб повернути мир Україні. Я хочу додому. І серце палає, вони забирають, і ще все руйнують, нікого.